Ну, чого ти не приходив? Давай, смачно. Доброго ранку. Ой, я зовсім не виспався. Вибачте, що втомлений. Вибачте, що десь буду позіхати, тому що з другої ночі до майже п'ятої години ранку прийшлось сидіти в підвальному приміщенні. Проте ніхто не відміняє нам наші випуски, а сьогодні у нас сніданок за 5 хвилин. Точніше, готуй за 5 хвилин з гострими язиками. Чудовий, поки зранку сидів на троні, чудовий в інтернеті прогортав рецепт щодо, не пам'ятаю навіть, як вони там називаються, бананові панкейки, бананові, ну не млинці, так точно, але одним словом, щось таке бананове. Ви знаєте, що я перед тим, як ставати перед камерою, Марс! Ви знаєте, перед тим, як ставати мені перед камерою, я швидко прочитуючи рецепт, не запам'ятовую його і не намагаюся запам'ятати, тому що ми готуємо і, точніше, наші рубрики для тих, хто не вміє готувати, наші гострі язики для тих, хто навчається готувати. Я навчаюсь готувати по вашим рецептам в телеграм-каналі «Гострі язики» або ж «Гострі язики чешуть». Марс, ти мене дістав! От почему надо наорать перед тем, как ты усядешься? Я забыл, что я там говорил. Тому, блядь, ну це пиздец. Одним словом, ви навчаєте готувати мене в телеграм-каналах, так? Гострі язики або ж гострі язики чешуть. А я навчаю та показую, розповідаю, як це все ж таки просто і легко робити для тих, хто сюди завітав вперше, тому що шукає рецепти, тому що не вміє готувати. Будь ласка, якщо ти прийшов сюди вже, підписуйся, став лайк та пиши коментар, тому що я насправді дуже хочу, щоб на YouTube просторах більше було по темі кулінарії україномовного контенту. На жаль, перед кожним знімальним днем, хто так стіл той вузько поставив, перед кожним знімальним днем я читаю рецепти, я читаю багатько інформації, та, на жаль, читаю все на російській мові. Я не розумію, чому тематика кулінарії так слабо розвинена українською мовою. Чому немає тих блогерів або ж кулінарів, котрі ведуть, пишуть та готують українською? Я не кажу про українські страви. Одним словом, підтримай мій проект «Гострі язики» лайком, коментарем. А ще краще, поділись цим відео. Кнопка «Поділитись цим відео» знаходиться десь так само, де і... чому це в кадрі? Де і лайки. Поділись цим відео. Давайте рухати україномовний контент в рекомендації. Ще раз повторюсь, готуємо бананові мені ці... Кажуть, мені не йде синій колір, а мені так сподобалось в дзеркалі. А готуємо ми з вами сьогодні оці бананові панкейки, чи що то воно таке. Неважливо. Я і розповідаю це, що тут робить. Це твоє? Я розповідаю і відразу паралельно, точніше, паралельно з вами готую. Боже, іншого ножа не було. Очищаємо банани. Наш основний інгредієнт – банани. Банани.
Так. Що, банан хочеш? Я нарізаю банани кільцями, ви зрозуміли, в принципі, без різниці. В принципі, без різниці, як їх нарізати, тому що вони всі будуть йти через блендер. Будемо все блендерити. Сідай. Ти банани, по-моєму, не їси. Будеш банан? Як смачно, Марс. А мені смачно. Я беру два банани. Я в рецепті було написано два банани, тому й беру два банани. Взагалі не розумію, навіщо їх нарізати, якщо вони все одно, о Боже мій, все одно в блендері. Треба швидко, да? Швидко, тому що в нас рубрика за 5 хвилин. Але ж, суть, взагалі, я, бачите, я сьогодні вже не використовую таймер, тому що безглуздо. Безглузда ця ідея. Нехай буде рубрика за 5 хвилин. Мається на увазі, що це рецепти, котрі дуже-дуже швидко можна приготувати. Потім ванільний цукор. Хто як... Дайте ножниці. Нема. У мене за кадром взагалі сьогодні нікого нема, тому що у нас рубрика за 5 хвилин. Нащо ото людей кликати на роботу на 5 хвилин? Ванільний цукор. Я зовсім-зовсім трішечки, трішечки, пів пачки туди закинув. Потім, яйце, дорогенькі мої, я завжди, слухайте, що б я не готував, я завжди забуваю або посолити, або поперчити, або забуваю про яйце. А, в мене що, яєць нема? Є. Одне яйце. Ах, красота. Так. Ванільний цукор, банан маємо, яйце ми туди вдарили. Обов'язково цукор, знову ж таки, хто як любить. Хто любить солоденьке, хто як любить. Я не люблю солоденьке, тому давайте обійдемось без цукру. Далі в нас розпушувач, в обов'язковому порядку розпушувач. Зараз, ще, я просто паралельно і згадую рецепт. У мене десь була така штучка, оце, як оце, не знаю, ну я його бачив в інтернеті. А скільки того розпушувач, мені здається, теж зовсім-зовсім трішечки. Да? Розпушувач для чого, я не знаю. Не пам'ятаю. Але мені здається, для того, щоб наша мука, котру ми зараз будемо вже додавати, була пухкою чи що. Не знаю. Мені здається, для того, щоб млинці були такі повітряні, такі пухкенькі, чудові. Наступного разу я собі все підготую, щоб не ходити, не бігати. Хоча, з іншої сторони, і чудово, тому що кадр у нас не статичний. Муки. Муки було 2-3 столових ложки. Муку. Муку треба пропускати через просіювач, а не розпушувач. Отже ж. Давайте я 2,5. Добре? 2,5. Іди гуляй. І так. Все? Запам'ятали? Записали? Швиденько пишіть. Два банани. Зовсім-зовсім щепоточка ванільного цукру. Розпушувач. Вибачте, стільки ж того розпушувача. 2-3 столових ложки муки. Та не забувайте про яйце, про котре завжди забуваю я. Це все, що робимо, в блендер закидуємо, в блендер пускаємо. А так, який тут режим, щоб воно зараз в мене все не полетіло. Я не знаю, що з цього вийде, поки мені не подобається. Так, в результаті в нас вийшло таке, така суміш, я не назву це тістом, але суміш, дуже-дуже чудовий.
аромат бананів, трішечки відчувається ванільний цукор. Ну що ж, я можу вас запевнити, що наша суміш, не можу назвати це тістом, легко, дивіться, воно з ложки легко туди не тягнеться тісто. Напевно, це все ж таки розпушувач, так, відіграє свою роль. Але як вони наростають, чудово, вау. І так, що я вам можу сказати, це моя помилка, помилка моя, ні в якому разі не в рецепті або інгредієнтах. Подивіться, що в мене вийшло. Тому відразу вам скажу щодо своїх помилок. Перше, оці млинці дуже-дуже багатсько беруть в себе рослинної олії, рослинного масла. Дуже багато, тому слідкуйте, щоб масла завжди в пательні було достатньо. Далі, наступна моя помилка – це сигарета в зубах. Це я відволікаюсь, я не слідкую, і в результаті вони пригоріли. Я до чого веду? Не більше двох хвилин. Тримаємо по одній на кожній стороні наш млинець на пательні. І так, ну що ж, давайте все ж таки будемо дегустувати. Ну, що вийшло, то вийшло. Як завжди, дегустація, куди ж без неї. Ну, давайте все ж таки я оберу той, котрий хоча б з однієї сторони не пригорів. Смакуємо. Але ж, слухайте, якщо сюди трішки джему додати, але ж все одно вони надто смачні. Що мені більше всього подобається, це смак та аромат бананів. Дорогенькі мої, це дуже смачно. Це дуже-дуже смачний сніданок. Я думаю, ну, перший блін завжди комом, це факт. Але наступного разу я впевнений, що вони в мене не пригорять, не згорять, точніше, тому що вони в мене взагалі згоріли. Більше, тому я впевнений, що ваші млинці, оладки оці, вийдуть ще смачнішими, ще матимуть апетитніший вигляд. Отож, це була рубрика «Сніданок за 5 хвилин». У мене на це пішло більше 5 хвилин, тому що готую вперше. Рецепт бананових млинців, бананових оладків. Дивіться в описанні. Але ж смачно, слухай. Воно таке пригорівше, але таке смачне. Як воно чудово хрустить на зубах. Рецепт дивіться в описанні цього відео. Не забудьте слідкувати, не забувайте про кількість олії, не забувайте поставити цьому відео лайк, написати якийсь коментар, а ще краще перейдіть до нашого телеграм-каналу «Гострі язики», де в принципі, будемо обговорювати ту чи іншу страву. До зустрічі, з вами був Варцаба, сьогодні без Марса. Чекаю на вас в «Гострі язики».Все віддамо безхатькам, да? Ми ж добрі люди. Марс, ти прийшов, коли я вже зйомку закінчив. Треба було раніше приходити. Тебе ж люди чекають. Ну, давай, місце. Ну, чого ти не приходив? Давай, смачно.
Mm-mm.